Привіт, Україно! Сьогодні ми знаходимося на першому дні виставки в Козак Палац «Агротехсервіс». Вона буде проходити в Козак Палац в місті Запоріжжя з 11 по 13 лютого. Власне, сьогодні перший день і є дуже багато виставкових площадок, різних виробників, там і техніка, і зернові, тобто є вам що тут подивитися. Тож, не витрачайте часу і, будь ласка, завітайте на цю виставку. Але сьогодні ми поговоримо про наших давніх знайомих. Це Capital From Resource і пана Андрія, директора даної компанії. Вони теж, звісно ж, місцеві запоріжці. Як же ж не бути на місцевій виставці, до якої, грубо кажучи, 5 кілометрів від виробництва. Вони представляють на своєму стенді уже знайому багатьом сівалку Сіва Нова. В даному випадку ви бачите модифікацію 3.0, тобто захватом 3 метри. На вулиці, я думаю, ми в кінці знімемо модифікацію 3.6, так? Сіва Нова 3.6, експортного варіанту, вона знаходиться на вулиці, ну ми вже на кінець її заставимо. Зараз ми розглянемо саме загальний вигляд 3.0 і деякі ваші модернізації, які ви вже нам декілька новинок розповіли вони нам за модернізації сівалок. Власне, передаю тобі слово, розповідай про що хотів. Так, да, ось у нас такі з'явились модернізації на сівалках. Ставимо такий очисник ряда на любу нашу сівалку. Він як доповнительна опція ставиться сюди, прямо прикручується на планку. Так. Можна замовити і буде розкидач соломи, так ну, називаємо. Багато решток, там проблеми є загалом з рештками. Так, Якщо дрібно сім'яні висівати, ну, заважає та солома. Ну так, щоб якісно прорізати ложе, треба култором, треба трошки, якщо прибрати. Так, тут стоїть необслужений вузол, двохрядний підшипник, він ну, надійний, скажімо так, і надовго. Ще які у нас тут такі. Трошки я тебе переб'ю. Це до слова, ми вже ж були у вас на заводі перед Новим роком, чи після, я вже не пам'ятаю, перед Новим роком. Так, перед Новим роком. І ми тоді 3.0 бачили тільки на початку створення, як то кажуть. Ну, рама лежала, бачки лежали, а зараз от ви можете бачити, її вже ціляком зібрану. Вона ну, для маленьких фермерів, скажімо так, правильно, вона дешевша для трошки за 3.6. І для тих, хто бажає перейти на прямий посів або технологію ноу-тіл. Тобто, в принципі, для тих, у кого менше землі, може трошки не вистачає коштів на 3.6, ну хватить на трьошку. Будь ласка, такий самий варіант. Так, да, і вона, скажімо так, по крепості аналогічна конструкція сівалки 3.6, тому в неї запас прочності більший, ну, на 20%, скажімо так. Все однаково стоїть, що на 3.6. Те ну, товщина рами, там, конструкція, да, все таке. Так, да, все таке саме. І ще, що ми зробили на наших сівалках, я не пам'ятаю, казав я це до Нового року чи ні, на турбодисках ми зробили теж необслужений вузол, там стоїть підшипник такий, казав. Покажу. Да, ну, казав? Все рівно, можеш, ні, давай ще, можеш ще раз розповісти, да. Може хто не бачив. Так, да, отакий підшипник стоїть, два підшипника ми ставимо. І, ну, а раніше було конічні підшипники, їх треба було підтягувати там через 20 гектар. Тобто тільки конічні? Да. І через 20 гектар ще підтягувати, ну, потім воно ходило. Це вже, так скажемо, один раз і назавжди поставили. І ще яке у нас нововведення. Зараз на сівалках у нас в ричагу стоїть цеп, приводна цепь від коліса. Так. І там був механічний натяжник такий. Цепка. Да, натяжник цепка. Зараз ми його підпружинили і вже не треба його лазити підтягувати. Напівавтоматичний. Да, тепер напівавтоматичний він такий. Ну, сам регулює, тобто підсилення пружини саме. Да, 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 зробили цю пружину. Що ми ще робимо? Ще можемо ставити на вибір отакі перекатуючі колеса. Кому як подобається. Ну, як опція теж. Да, як опція. Можемо такі ставити колеса. Можемо такі ж самі, як у нас стоять. Товсті, скажімо, ось такого вигляду. Є як дополнительна опція граблина у нас така пригортає. Ну, от так вона виглядає. Ну, вона теж регулюється тут, щоб рештки, да. Більше решток, менше решток, щоб вони проходили краще там або так. Вона як дополнительна опція. По умовах праці, коротше, так.
А вона у нас що? А, якби під своєю вагою, так? Да? Да, да, під своєю просто вагою. Просто ципок ограничуючий, щоб ниже не опускалась, так? Да? Да. Ну, якщо піднімаєш да, сівалку, да, щоб ниже не опускалась, а так під своєю. Ну тут, в принципі, ваги достатньо, я думаю. Пружинки ніякі не треба. Теж як дополнительна опція. Ну, це так по. А, і тут ось сівалки. Покажи. Тут стоїть для дрібносім'яних, так? Да? Да, для дрібносім'яних бункер стоїть. Угу. Він так регулюється. Хороша кришка. Ну, сівалка для наутіла ж, понятно, надо ж вес, да? Конечно, надо, щоб вона була важка. Ну, в принципі, да, так, по конструкції вона як сіва 3.6 виходить. Ну, і висіваючі там і точно все. Така, да. Просто трюк. Тільки зменшена на 20%. Я понял. В принципі, по сівалці все, да, неначе так ти розповів, що хотів. Да. Ну, а тепер ще одна... анонсик такий невеличкий, ми ж як були на заводі, ще одне дітище Capital Prom Resource було на виробництві, був він тоді не фарбований, зараз вже пофарбували, випробування, звісно, ще будуть навесні, я думаю, в полі, але ось такий ось так званий компактор, якщо я правильно, да? Компактор. Ось такий компактор. Це по принципу однієї з моделей Лемкіна зроблено, да, але не лемкінівська ціна. Менша. Менша. Державної компенсації. Ну, тим паче. Яку ми надіємося в цьому році, все ж таки вона буде. Значить, це 6-метровий компактор. Він состоїть із 4 різних секцій. Вони окремо працюють, кому копірує почву. Незалежні, коротше. Незалежно, так. Тому кожна секція по 1.5 метра копірує почву, ну, краще, ніж аналоги, скажімо. Так. Ну, 1.5 метра секція, да, вона так буде плавати хорошо по ґрунту, якщо потрібно буде. Що на рахунок от конструкції до МТЗ, якщо зробити його причіпним, 3-метровий, він, ну, краще ж буде, ніж навісним. Ну, зараз конструктора і економісти міркують там, як краще, тому що якщо робити його прицепним, то це буде дорожче. Це ж колеса. Виходить, ще рама, да. Дійшло, хочемо зробити, так, да, дешевше, щоб було навісне. Зараз над цим працюю. Ні, ну, в принципі, 3-метровий, і все одно ж секції будуть 1.5-метрові, ж незалежні, так? Так, да, да, все одно, хоч і 3-метровий. Все те ж саме буде, тільки без оцих секцій, ну, без дишла, плануємо так. Ну, там ще будемо, напевно, випробувати, як, ну, буде все краще. Все одно прийдеться робити не аналог, а прототип, щоб вже ж опробувати його, да? От, допустим, конечно, навіть 3-метровий. Конечно, як конечно. Без випробувань нічого не вийде. Давай пройдемо сюди, подивимося тут, як він тут ззаду. В принципі, тут каточки, понятно, уплотняючі, да, щоб хорошенько було готове посівне ложе, так? Да? Так, да, вирівнює почву ідеально, виходить. Під дрібносім'яні якісь там, під ріпак, якщо там сіяти, виходить ідеально ровно, як асфальтовано. Ну, в принципі, він-то з якості нормально, якби технології втілені, ті, що були вже, правильно? Да, свої модернізації, да, вели і буде. Ми працювати. Робили його, скажімо так, тільки місяця 3, напевно, аналіз металу робили, да, в інституті. У нас є заключення, ті робочі органи, які, ну, на місці, да, які, да, які знашуються. Відповідали міцності. Да, які знашуються більше. Ті ми робили аналізи, все. В теорії вже все гарно. Осталось випробування і вперед. Полем, тоді. Полем. Да, полем випробування. Ну, ми тоді вас запрошувати будемо. Ну, по факту, так. Як вже, щоб з поле як виїхати, щоб тоді вже подивитися, як він хорошо буде прикарт, який ґрунт буде, які пожені рештки будуть там і все інше. Звісно, будемо випробувати. Ну, в принципі, ми так, поверхнево подивились, що підемо зараз до сівалки, та що на вулиці стоїть, сумує там сама, так? Ідемо, подивимося, покажемо на експортний варіант, так, сівалки. Ось і сіва нова 3.6, експортний варіант, так? Да. Чи вона відрізняється комплектацією від, ну, звичайно? Відрізняється тим, що в Європі, європейцям всім потрібні гідравлічні маркера. А-а-а. Ми навіть на 3-метрові сівалки ставимо маркера. І зараз ми ще зробили сівалку для Словенії. Вона 3-метрова в габариті. А-а-а. Тобто робоча там менше. Ширина 2,120, по-моєму. І то їм потрібні маркера, я не знаю. Любителі вони... маркерів. Да, тому це як експортний варіант. Вона там, ну, крім того, що англійською мовою написано. Назва? Сіва нова, да. Угу.
І ще ми маркера ставимо на всі ті сівалки, що йдуть в Європу. Ну, це ж вони і є, да? Гідрофіковані. Да. Да? Ну, да. Да, да. А так, ну, нічим не відрізняється. Ну, так, да, конструкції, подшипники, там, все те ж саме. Все те ж саме, так. Да. Все те ж саме. А, і оця ж табличка теж, ну, англомовна чи ні? Так, да, табличка теж англомовна, у нас є сертифікація СЄ, треба обов'язково писати цю сертифікацію. Це табличка, навіть ця табличка, вона сертифіцирована. І вона повинна бути тільки така. А, я поняв, щоб іменно такого дизайну, розміру, да, там... Так, да, да, ми там її узгоджували, там, де видавали сертифікат, нам організація узгоджувала. Ясно. Ну, отак, зараз іде сніг. І вона тут стоїть. Короче, треба клієнта, хай забирають, да? Прямо з площадки, з виставки. Можна, я хай думаю. Хай приїжджають. Ще два дні впереді, я думаю, ми швидко відео це зробимо. Хай приїжджають, забирають, да? Думаю, можна буде віддати цю сівалку, да. В такому так що, варіанті. Хлопці, давайте, ось так, тим більше, європейська комплектація. Це ж не українська комплектація. Ну, скажем так. Будете першим парнем на селі з такою сівалкою. З європейською комплектацією. Ну, загалом будемо завершувати, бо погода якби не дуже така, щоб дві години тут деревенити стоять. Посилання на Capital Promresource, звісно, будуть в описі, всі дані. І також у вас є ще два дні, щоб приїхати і подивитися особисто конструкцію, задати пану Андрію декілька питань, якщо треба, по сівалкам, по навантажувачам, до речі. У них ж є і навантажувачі на МТЗ-ки ставлять. Так, да, ми не привезли його сюди, бо не хватило нам місця там. Ну, понятно. Ні, більш детально про навантажувачі можете глянути в нашому попередньому відосі, я посилання заставлю, ми заснімали їх там на заводі прямо. А ні, будь ласка, приходьте до Андрія, і він вам все розкаже безперечно, і покаже, і проконсультує, я думаю, нікуди не дінеться. Отже, дякуємо за перегляд, всім до побачення. Зустрічаємо Capital Prom Resource на виставці.